Фінальна дискусія? Зараз піде. Любов між нами, напевно, найсильніша. Я бачу між всіма людьми, яких я тут зустріла, неймовірну любов. Любов до себе. Це зараз, звичайно, дало мені натхнення сказати вам прекрасні слова. Якщо ми говоримо за музику, музика має своє призначення, має своє покликання. Людям потрібна гармонія. Вона їх робить кращими. Музика покликана для того, щоб людей робити кращими. Що стосується відновлювальних джерел енергії, це енергія, яка дає людині три найважливіші речі. По-перше, коли ти маєш справу з енергією сонця, вітру, води, землі, ти починаєш любити свою землю, ти починаєш її цінувати, починаєш зовсім по-інакшому до неї ставитись, ти розумієш, що екологія – це не просто слогани. Ти розумієш, що від того, що ти переходиш на чисті джерела енергії, стає чистішою твоя рідна річка, в якій ти вирос, і твої батьки виросли, і твоя прабаба, і це для тебе є найдорожчим. Ти предметно, реально на справі впливаєш на процес збереження землі, збереження екології, збереження планети. Тому чим більше людей перейде на технології чистої енергії, тим більше ми збережемо нашу планету. І моє покликання не лише займатися відновлювальною енергетикою, як я дійсно стала зараз послом, амбасадором чистої енергії в світі. Моє покликання – допомогти вам і собі знайти джерело енергії в собі. Звідки береться цей драйв? Я хочу побажати вам всім найсвітліших речей в душі, в серці, бути сильним і світлим духом, любити один одного і придбати внутрішню незалежність для того, щоб творити. Творити добро, творити це життя, творити цю енергію, яка дасть вам повний розквіт і відкриття ваших нових можливостей. Дякую. Міністр Бужанщини. У нас тут дуже добре доповідаю, став амбасадором чистої енергії в світі. Тепер несу енергію Бога в життя людей. Ми готуємо знов продовження всенічної і дуже хочу до вас прийти. Не хотіла відривати протягом року, а зараз вже актуально. Приходьте, чекаю гості. Дякую за запрошення. Знаєте, чому так? Все далі у світі. Прекрасно.